Проблеми корупції, гендерної рівності, студентських прав та молодіжних ініціатив. 17 і 18 червня 25 громадських організацій з усієї країни влаштували на фестивальному причалі Дніпра інтерактивний простір «Ukrainians». Тут активісти знайомили городян із діяльністю громадських об'єднань, закликали до них долучатися або ж втілювати власні ідеї. Змінити світ на краще може кожен. Аби довести це перехожим, активісти облаштували у Дніпрі дводенний безкоштовний простір «Ukrainians». На території палатного містечка розмістили квест-кімнату, конференц-залу «Просто неба» та інтерактивний музей. Тут більше 20 інтерактивних експонатів, і кожен експонат він представляє якусь громадську організацію або їхню діяльність. Наприклад, у нас є антикорупційний екстрасенс. Ти можеш почитати 6 історій, реальних історій, задат, і там є питання, чи ти вважаєш, що це є прояв корупції чи порушення якесь, чи ні. Ти відкриваєш і бачиш пояснення. Ми вибираємо те, чим ми займаємося, ниточками це поєднуємо. І виявляється, що не тільки я, допустимо, вибираю в своїй житті ось це для себе. Оказується, багато людей роблять те ж саме, тобто ми всі об'єднуємося. Я телефон заряджаю, коли вкручу педалі. Такой велосипед купить. Да. Будешь каждый день регулярно заряжать телефон. Есть такие провокативные вопросы, типа, где купить курсач, где ночевать, если тебя не пускают в общежитие. И там есть ответы правильные, то есть курсач не надо покупать, ты, наверное, не туда поступил, если хочешь купить курсач. Некоторые вопросы, там, например, какую максимальную взятку можно давать в ВУЗе, они правда думают, что там будет написано, что там 10 тысяч, например. Но нет, там написано, что давать взятки нельзя и все такое. И улыбаются, берут наши визитки, заходят даже на сайт, и мы видели, что уже пару лайков получили в Фейсбуке. Участь у заході взяли громадські організації зі Львова, Сум, Житомиру, Дніпра, Києва, Северодонецьку та Маріуполя. Окрім інтерактивних куточків, активісти запропонували перехожим і власні ідеї, впроваджені нещодавно або заплановані до втілення незабаром. Вельмі – це мобільне приложення для iOS Android, безплатне, яке ви можете скачати з прогулками от местных жителей. Почему от местных? Потому что кто, как не местный житель, знает лучше свой город. Наши прогулки – это как фильм, только в аудиоформате. Чтобы еще больше погрузить человека в прогулку, мы добавляем фоновую музыку, спецэффекты, взрывы, бои. Есть инициатива, это местная инициатива Дніпровская. Они хотят побудувати на даху ОСББ такий сусідський простір, де сусіди могли би спілкуватися, проводити якісь спільні заходи. Також суботнього вечора на імпровізованій сцені шестеро успішних активістів провели 15-хвилинні лекторії. Теми різні – екологія, інвестиції, закупівлі та корупція в Прозоро. Однак їх об'єднує спільна риса – перемоги громадськості у цих сферах. Дніпро – вже третє місто, до якого цьогоріч завітав простір «Ukrainians». Активісти вже побували у Житомирі та Луцьку, на черзі у липні – Суми та Херсон. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.